У Бродах пожежа забрала життя старшого чоловіка, а сусіди із дітьми ледве врятувалися. Як гасили пожежу, дивіться далі. У Бродах сталася смертельна пожежа. Відтак до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про пожежу у місті Броди на вулиці Промисловій Золочиївського району. Пожежа виникла у квартирі на першому поверсі двоповерхового багатоквартирного житлового будинку. На пункт зв'язку частини поступило повідомлення про задимлення в одній з квартир за адресою вулиця Промислова, 5, що в місті Броди. На місце події було негайно направлено два відділення пожежно-рятувального підрозділу 10-ї ДПРЧ, що в місті Броди. На момент прибуття вогнеборців до місця виклику з вікон квартири на першому поверсі вибивався густий чорний дим. Будинок швидко наповнився димом, через що не всі мешканці змогли вийти на вулицю. На другому поверсі знаходився чоловік, який не міг вийти на свіже повітря та кликав на допомогу. Також було встановлено, що є люди на другому поверсі, які потребують евакуації, так як була задимлена сходова клітина. Тому за допомогою висувної драбини було їх виведено назовні будівлі. Також в одній з квартир на другому поверсі перебувала бабуся з двома дітьми віком 2 і 4 роки, які також самостійно не могли вийти назовні. Тому в супроводі пожежних рятувальників вони були також виведені на свіже повітря. Під час гасіння пожежі вогнеборці в кімнаті, де виникла пожежа, виявили тіло загиблого чоловіка. Загиблим виявився власник квартири, чоловік 1953 року народження. Сергій Нікішин, телеканал «Броди онлайн».